І до новин спорту. Після тривалої перерви юнацька збірна Запорізької області другий рік поспіль потрапляє до числа призерів командного заліку. Як і торік, представники провідних місцевих шкіл плавання у підсумку займають третє місце. Цього разу місцеві спортсмени відзначилися низкою нагород на чемпіонаті України, що фінішував у Львові 28 лютого. Журналісти Суспільного побували на тренуванні юних спартаківців, котрі виграли значну частину нагород національного старту. На вечірньому тренуванні працюють головні переможці чемпіонату України, зокрема Валерія Хацаревич, яка тричі підіймалась на найвищі сходинки п'єдесталу, одного разу була другою та має у скарбничці три бронзи. Спортсменка каже, щоб здобути таку кількість нагород, їй допомогла співпраця із тренером та самовіддача. Зараз ми нарабатуємо кілометри на плавання. Зараз ми напрацьовуємо кілометри, плаваємо на метраж. Приблизно за тиждень почнеться робота, яка буде тривати 3 місяці і буде спрямована на підготовку до майбутнього чемпіонату України, що відбудеться у Броварах у перших числах червня. Дар'я Погонишева не задоволена власним виступом, адже намагалась виконати норматив кандидата у майстри спорту. Зараз працює над помилками. Недопрацювала старт. Зараз намагатимусь зробити висновки та у майбутньому покращити власні результати. З 20 нагород запорізької команди вихованці місцевої школи плавання «Спартак КПО» завоювали 13 медалей. Крім Хацаревич та Погонишевої, відзначились призовими місцями Лев Львутін та Микита Терентьєв, моторівці Денис Лєбідєв і Ганна Самсон, а також спортсменка з Енергодару Ганна Якубенко. Ми зайняли третє місце, і серед усіх областей це досить непоганий результат. Головне, у нас є гарний резерв. Є, так би мовити, кадри для нових переможних результатів. Проте попереду дуже багато роботи, адже це лише юнацький спорт. І потрібно ще додавати у техніці плавання та покращувати фізичні можливості кожного окремого плавця. Валентин Пересипкін, Юрій Лукашов, Телекур'єр. На цьому у мене все. Підсумковий випуск новин дивіться о 20:30. Далі дебати на Суспільному. Не перемикайте. До побачення.